Це універсальна зенітна самохідна установка, вона працює як по повітряним цілям, може збивати літаки, гелікоптери, шахіди, точніше дрони камікадзе, крилаті ракети. Також вона працює по наземним цілям. Тобто вона може знищувати легкоброньовану техніку або накривати скупчення піхоти. Нас інструктора хорошо обучили в Германії за полтора місяця в швидкому такому режимі, тому що нам треба було швидше повернутися, вже бути обученими. І, в принципі, нас хорошо обучили і хорошо знаємо техніку. Якщо барменом я був, я палю коктейлі, то тепер я палю ракети і шахіди. Якщо я раніше підпалював там Хіросіму і Самбуку, то тепер я підпалюю ракети. Ось так от мені вийшло в житті, да. Було перше таке радість, звичайно, коли ми побачили вибух в небі після нашого пострілу. Але потім ми зрозуміли, що нам треба більше, ми хочемо більше збивати. Да, да. І це вже був як азарт. Так. І, звичайно, ми розуміємо, що це маленька наша перемога, яка, сподіваємося, приближує кожен раз нас до великої, великої перемоги. Того декабря ми збили першу ракету. Ну там, звісно, епічно було. Там на відео буде чути, як в мене мої ці, як сказати, мої емоції. Є контакт! Є, бля, родима я, готуй, суку! Те, що одна завіса, ми стараємося робити все. І от то, що знаємо, що якщо ми його не зіб'ємо, воно полетить, дуже багато горя наробить. В принципі, що мотивує? Мотивує? Я скажу, що мотивує, що просто прийшли якісь неізвісні, блядь, люди на нашу землю і хочуть її забрати. Ну ні, звісно, це ж наша Україна. То я скажу, що оце воно і мотивує. І те, що просто що від нас багато завісить людських життів. Якщо ми не зіб'ємо, то, звісно, буде горе. Зараз на даний момент роботи достатньо для того, щоб не розслаблятися і бути завжди напоготові, в тонусі. Ми завжди готові до роботи, і наш ворог, він у будь-якому випадку нам надає цю роботу. Чи це вона буде протягом всієї ночі, чи це буде півгодини протягом ночі. Кожен день є з роботи.